Лікування катаракти у вашій щоденній практиці. Актуальність морфології переднього сегменту. Сухе око і офтальмологічна хірургія. Хірургія катаракти – одне з найбільш частіших офтальмологічних втручань у всьому світі. Біля 50% пацієнтів, які виконана ця операція, мають хворобу сухого ока. 87% пацієнтів, які мали хірургію катаракти або рефракційну хірургію, отримали симптоми сухого ока після операції. 50% пацієнтів мають свідоцтво про пошкодження очної поверхні при забарвленні рогівки. 35% невдоволення пацієнтів результатами було пов'язане з розвитком хвороби сухого ока після хірургії катаракти та рефракційної хірургії. Хвороба сухого ока та залишкова рефракційна помилка – найпоширеніші причини невдоволення у пацієнтів з мультифокальними імплантами. Правильне лікування сухого ока приводить до кращого результату. Хірургія катаракти призводить до дегенерації рогівки та зменшення чутливості рогівки, що призводить до зниження сльозопродукції. Згідно аналізу, частота виникнення сухого ока після хірургії катаракти та рефракційної хірургії коливається від 9,8 до 34%. У пацієнтів із сухим оком можуть виникнути більш серйозні симптоми після операції з приводу катаракти та рефракційної хірургії. Симптоми тяжкості вони корелюють з більшою ймовірністю постоперативних побічних ефектів і поганою якістю зору. Механізми, що призводять до хвороби сухого ока. Місцеві очні краплі з консервантами можуть призводити, також вплив на операційне поле світла мікроскопа, трансекція та денервація нервів рогівки при рогівкових розтинах, а також інтенсивна іригація в операційному режимі, травмування епітелію рогівки, зростання маркерів запалення при пошкодженні поверхні ока і зниження щільності келихоподібних клітин. Офтальмологічна хірургія погіршує, в першу чергу, індекс захворюваності очної поверхні, також показники тесту ДБУТ і показники тесту Шірман. Офтальмологічна хірургія підвищує фарбування флюоресцеїном, маркери запалення. Офтальмологічна хірургія знижує щільність келихоподібних клітин, чутливість рогівки в центрі і в ділянках темпоральних розтинів. Симптоми, як правило, виникають через один день після операції, а ознаки зміни очної поверхні – від одного тижня до одного місяця після операції, а потім скорочуються. Роль трансекції нервів рогівки в виникненні хвороби сухого ока. Зниження рогівкової чутливості, що призводить до зниження зворотнього зв'язку із сльозовою залозою та зменшення секреції білків, електролітів та води. Зменшення швидкості блимання або неповне блимання, також порушення роботи нейроархітектури рогівки та зниження синтезу нейротрофічних чинників, нейрогенне запалення шляхом стимуляції аномальних нервів, і також після хірургії катаракти залишається 50% від початкової щільності суббазальних нервів рогівки. Розвиток аномальних нервів значно частіший при захворюванні сухого ока. Середня щільність келихоподібних клітин перед та після хірургії катаракти представлена на цьому слайді. Нормальна морфологія і втрата внутрішньоклітинних з'єднань з правої сторони. На цьому слайді представлено обстеження 92 пацієнтів після хірургії катаракти, які не мали хвороби сухого ока до операції. На цьому слайді тести, які були проведені, вони були проведені перед операцією, через 7 днів після операції, через 30 днів після операції і через 90 днів після оперативного втручання. Проспективне рандомізоване дослідження 48 очей, 30 пацієнтів. Провірено було чутливість рогівки в центрі і в ділянках темпоральних розтинів, значне зниження на перший день після операції і повернення до передопераційного рівня тільки через один місяць після операції.
кон'юнктивальна, імпресійна цитологія показала щільність скелохоподібних клітин через один місяць та три місяці після оперативного втручання. Визначено високу ступінь кореляції між зменшеннями GCD та тривалістю операції. Передопераційна оцінка та план хірургічного втручання, хвороба сухого ока та дистрофія рогівки повинні бути визначені до операції та необхідно сформувати оптимальний план хірургії. Порушення очної поверхні впливають на результати передопераційних обстежень. Розрахунок іол, визначення величини і вісі, розташування торичних іол, кератометрію та топографічні вимірювання. Ситуація перед плануванням хірургії катаракти. Слід пам'ятати про гігієну повік та хірургію. Блефарити – основна причина для скасування хірургії катаракти до 15%. Гігієна повік бажана у всіх пацієнтів за 10 днів до операції. Ретельно зібраний офтальмологічний анамнез дозволяє узнати про втрату зору у родичів в попередніх поколіннях, спадкові дистрофії рогівки, спадкова схильність до підвищеної втрати ендотеліоцитів. Прискіплива біомікроскопія задньої поверхні рогівки обов'язкова. Оцінка стану райдушки, іридошизіс, волокна зіничної персистуючої мембрани тощо. Оцінка місту передньої камери, імпланти, сторонні тіла, силікон тощо. Передопераційне обстеження стану рогівкового ендотелію надзвичайно важливо. Основні критерії ендотеліального шару – щільність, кількість клітин на міліметр квадратний, є неухильна вікова втрата, полімегатизм – поява клітин збільшеної площі, різниця в розмірах окремих клітин, показник CV, коефіцієнт варіації норма 0,22, при CV більше 0,4 функція ендотелію все ще компенсована, але ендотелій має вищий ризик ушкодження. Плеоморфізм – поява негексагональних клітин. В нормі гексагональні клітини складають 60-80%. Апаратне визначення стану ендотелію – це сучасні ендотеліальні мікроскопи з аналізом властивостей. Апаратне визначення стану ендотелію – це конфокальні мікроскопи. Інтраопераційна техніка хірургії. Збільшення довжини розрізу, тривалості роботи, іригації та тривалості впливу на операційне поле світла мікроскопа зменшують показник тесту норма і середню щільність скелохоподібних клітин Гоблета. Фемтосекундне лазерне супроводження хірургії катаракти має більш високий ризик розвитку хвороби сухого ока, ніж стандартна факоемульсифікація. Післяопераційний менеджмент – типовий післяопераційний догляд. Топічні нестероїдні протизапальні препарати, топічні стероїди і антибіотики. Використання очних крапель впливає на зниження щільності келихоподібних клітин, погіршення показників тесту норма та появу симптомів. Додавання препаратів штучної сльози слід розглядати як ад'ювантну терапію після хірургії катаракти. Якщо в передопераційному обстеженні спостерігається irregular epithelium або punctate кератопатії, у пацієнтів безсимптомне захворювання поверхні очей. Ці пацієнти мають підвищений ризик виникнення хвороби сухого ока та блефарит, індукований епітеліопатією після хірургії катаракти. Агресивний менеджмент очної поверхні таких пацієнтів дозволяє зменшити проблеми після операційному періоді, щоденна гігієна повік, препарати штучної сльози, топічні циклоспорини, контроль алергії, доксициклін пероз, в залежності від ступені ураження поверхні ока. Використання препаратів штучної сльози як до, так і доповнення до стандартного післяопераційного догляду після хірургії катаракти та рефракційної хірургії покращує хірургічні наслідки, а також ознаки сухого ока і післяопераційні симптоми. Унікальні властивості гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота активно бере участь в обмінних процесах клітин поверхні ока і сприяє їх відновленню при пошкодженні. Кожна молекула гіалуронової кислоти зв'язує велику кількість молекул води до тисячі
і утримує їх, забезпечуючи максимальне зволоження поверхні ока, потужне зволоження і захист поверхні очей, покращення регенерації в місцях пошкодження. Гіалуронова кислота є лігандом для адгезії епітелію на поверхні ока, посилює міграцію епітеліальних клітин. Дослідження довели, що захисні властивості посилюють при застосуванні гіалуронової кислоти з великою молекулярною масою і концентрацією 0,2%. Гіалуронова кислота Ursapharm – єдиний еталон якості європейської фармакопеї. Хілокомод – ефективне рішення на різних стадіях хвороби сухого ока. Наприклад, пацієнтам з початковими симптомами хвороби сухого ока рекомендовано хілокомод гіалуронат натрію 0,1% – еталонна якість зволоження. Пацієнти з вираженими симптомами сухого ока рекомендовано хілокомод Форте, це гіалуронат натрію 0,2% подвійна сила зволоження. Хілокомод – ефективне рішення на різних стадіях. Найкраще зволоження в порівнянні з іншими сльозозамінниками. Хілокомод в 13 разів краще зволожує око. Це мова йде про еталонну якість зволоження – про хілокомод, а хілокомод Форте 130 разів краще зволожує ока. Подвійна зволоження сила. Як ви бачите, обстеження, які були проведені, концентрація гіалуронової кислоти, молекулярна маса, вязкість, осмолярність, коефіцієнт зволоження і терміни використання після відкриття, то хілокомод і хілокомод Форте мають оптимальні варіанти, тому що терміни використання після відкриття 6 місяців і максимальне зволоження ока. Подвійний захист від сухості очей та зовнішніх подразників – унікальна комбінація еталонної гіалуронової кислоти і ектоїну. Гіалуронова кислота 0,05% і ектоїн 2%. Стабілізує та відновлює ліпідний шар слізної плівки, захищає водно-муциновий шар від випаровування. Ектоїн утворює бар'єр, який захищає око від шкідливої дії ультрафіолету, бактерій та інших подразників агентів, а також є протиалергійним препаратом. Усі переваги системи Комод без консервантів та фосфатів. Хілокомод Дуал. Індивідуальний підхід до терапії пацієнтів з хворобою сухого ока. Як ви бачите, хілокомод Дуал, хілокеа, хілокомод і хілокомод Форте. І рекомендації препаратів, які можна закапувати вранці, якраз хілодуал і хілокеа. Також при перших симптомах хілокомод і увечері рекомендовано закапувати хілокомод Форте, тому що це подвійна дія, і закладати мазь Вітапос. Хілокея ефективно відновлює епітелій рогівки вже на третій день застосування. От представлено на цьому слайді. Видно, як зменшується площа пошкодження. Це подвійна турбота про рогівку, зволоження і відновлення епітелію. Вітапоз ефективно усуває дефекти рогівки вже через 72 години. От представлено на слайді з лівої сторони, верхній слайд, епітелізація повна через 72 години. Вітапоз – це єдина мазь з вітаміном А для відновлення епітелію рогівки. Хілокеа плюс вітапоз – це комплексне відновлення передньої поверхні ока, субконюнктивальні геморагії. Паринпоз – єдина очна мазь з гепарином в Україні. 1300 одиниць гепарину натрію і без консервантів. Рекомендовано на тлі неконтрольованої артеріальної гіпертензії, субконюнктивальні крововилові травми різного походження і також тривале носіння контактних лінз може приводити до незначних крововиливів. Паринпоз – можливості для застосування хронічної рецидивуючої ерозії рогівки, поверхневий точковий кератит,
супутня терапія при виразках рогівки, рубцювання після перенесеної герпетичної інфекції, хронічне почервоніння повік, хімічний опік, опіки, субконюнктивальні геморагії, після блефаропластики зовнішнього та усунення гематом. Протизапальна терапія циклоспорином. Циклоспорин безпосередньо впливає на імунозапальну патофізіологію хвороби сухого ока та покращує об'єктивні і суб'єктивні показники у пацієнтів з хворобою сухого ока. Склад. Місцеві краплі з циклоспорином А 0,05% і 0,1%. Клінічна оцінка циклоспорина забезпечує значне покращення як об'єктивних, так і суб'єктивних показників при хворобі сухого ока в двох рандомізованих двійних сліпих плацебо-контрольованих дослідженнях третьої фази. Менеджмент очей при плануванні катарактальної та рефракційної хірургії. Резюме. Передопераційна оцінка. Визначити наявність сухого ока до хірургії катаракти. Визначити кількість ендотеліальних клітин та ознаки дистрофії рогівки. Ідентифікувати пацієнтів з високим ступенем ризику розвитку сухого ока. Лікувати будь-яке порушення поверхні ока, дистрофію та агресивне сухе око. Дбати про якість проведення біометрії та розрахунок ІО. Інтраопераційна техніка. Зменшити розширення розтину, час операції, іригацію та експозицію освітлення мікроскопу, уникати фемтосекундної підтримки хірургії катаракти для пацієнтів з високим ризиком розвитку сухого ока. Післяопераційний менеджмент – це рання оцінка, додавання в схему післяопераційної терапії сльозозамінників, скоротити застосування очних крапель при необхідності, уникайте консервантів, якщо це можливо. Наступні рецидиви – симптомів або ускладнень. Дякую за увагу.